Всім привіт! Презентую вам лот під номером 215-42. Це наволочки на подушки бренду Hou. Матеріал їхній 100% котон. Вони з різними принтами. Така ще є наволочка. Така. В них розміри у всіх одинакові. 45x45 см. Така ще є. Ось така дуже м'яхтенька, дуже приємна на дотик. У лоті буде 20 одиниць, вартість лоту 440 гривень, а собівартість однієї наволочки всього 22 гривні. За всіма деталями звертайтесь до наших менеджерів, а їхні номера ви зможете знайти під ось цим відео. Всім дякую!